Жменька тепла для мами, частина друга, серце сяйне. Влада відчула тепло. Воно накочувалось на все тіло легкими хвилями. Пестило обличчя, руки, ноги, одну за одною виймало з пальців морозяні скапки. Тепло пахло чимось гіркувато-терпким, його подих проникав у Владині ніздрі і приємно там лоскотав. Вона чхнула, зовсім поруч почувся глибокий оксамитовий сміх. Влада розплющила очі. Просто перед собою зауважила щось досі небачене, дивне, неймовірне, незбагненне. На втоптаній сніговій поверхні галявини зяяла велика темна латка. Влада ніколи не бачила, що під ногами не було снігу, а тут, втім, ще більше вражало те, що було посеред цієї прогалини. Якийсь неймовірний золотобагряний звір, може навіть птах, тріпотав, звивався, вимахував чи то крильми, чи то лапами, чи то хвостами, чи навіть гострокінечними мінливими язиками. Фуркав в небо дрібнесенькими зірочками, що навперегін віддалялися від нього і губилися поміж заледенілих крон. «Що це? Що це?» «Це вогонь, дитинко!» Лиш тепер Влада побачила людей. Двоє чоловіків сиділо поруч з неї на шматках деревини, а вона сама поверх пальтечка, закутана в якесь рядно, лежала на великих санях. «Ну як? Трохи відігрілась?» Густа борода на дядьковому обличчі вводила в оману, надаючи йому старшого вигляду. Але ж очі, ясні й трохи лукаві, свідчили, що Владин рятівник ще доволі молодий. «Трохи!» відповіла Влада. «Нічого, зараз буде тепліше. Ось, дивись!» Чоловік раптом вийняв з кишені 5 кольорових кульок і пожбурив їх собі над головою. А доки вони були в повітрі, встиг навіть звідки дістати яскравого носовичка, скрутивши з нього щось подібне до квітки. І, смішно розкланявшись, вручив Владі. Після цього Бородань почав ловити свої яскраві кульки і знову вже одна по одній підкидати їх над собою. Його руки були швидкі та вправні, а кульки миготіли в повітрі, наче зачаровані. Потім вигадник, не припиняючи жонглювати, заходився стрибати на одній нозі довкола Влади, ще й приспівуючи при цьому якусь нісенітницю. Бубли-мубли, ковбаса, полетіла в небеса, крильцями махала, ледве не упала. І Владі стало смішно. Вона заплескала в долоньки і дзвінко засміялась. А коли Бородань половив усі кульки ротом і по поклонам пробелькотав «Дякую, паді, за увагу», то Влада аж за живіт бралась та криготала. «Ну от, бачу, тепер ти зовсім зігрілась». «Ага, але як це сталося?» «Сміх іде від серця, дитинко, а серце здатно дати стільки тепла, скільки треба людині. Усі люди серцесяйні. Просто не треба про це забуватись, наші серця зігрівають нас, наче вогонь». «А оцей? Він справжній? Ніколи не бачила». Дівчинка перевела погляд на багаття. «Вогонь? Справжній, дитино». «Але ж не можна. Але ж пан Прищ, вас же заарештують». «Заспокойся. Тут усе можна. Заборони того негідника не діють у цьому лісі», – почув лагідний голос чоловіка. «Тому, власне, ми й тут. Заспокойся. Як тебе звати?» «Мене звати Влада». «А мене звати Лисунчик, а це мій товариш Данило». Чоловік кивнув на іншого дядечка. «Даниле, підкинь, ну, дровець». «Ой, а я про вас знаю, ви той самий клоун Лисунчик, мені мама розказувала», – вигукнула дівчинка. «Тільки вона казала, що ви померли». «Як бачиш, ні. А може ти могла б, якби ми вчасно… А от ти могла б, якби ми вчасно на тебе не натрапили. Може розкажеш, чого ти шукала у сніголісі?» «Мій дядечко Гнат сказав іти сюди». «Дядечко Гнат? То, що працює помічником кухаря у маєтку Прища?» «Угу, зрозуміло. Так, а моя мама там за кухаря була». «А що ж тепер?» «Він вигнав маму і наказав не давати їй теплюків». «От худоба! Він же давно перевершив у жорстокості свою матінку». «А хіба в Прища є мати?» – здивувалась Влада. «Була. Дуже давно. На місці великого холодильника вона створила морозильний склад. Жінка була такою злою, що казали, нібито мала крижане серце. Тому вона і жила у своєму морозильнику,
а не у будинку, як усі люди. З роками стара навіть на вулицю виходила щораз рідше, а згодом вона й зовсім перестала з'являтись на людях. Десь раптово поділась. Морозильний склад прибрав до рук її син, а потім ти ж знаєш. Прийшов, збудував великий холодильник, він завдав людям стільки горя. «Ми врятуємо її! Я повинна здобути хоч жменьку тепла для моєї мами!» «Ви заберете мою маму сюди?» – зраділа Влада. «Так, я знаю, адже тут є справжнісінький вогонь!» «Ми мусимо врятувати не лише твою маму, а усіх містян!» – відповів Лисунчик. «Треба нарешті зруйнувати великий холодильник!» «Але ж як?» – оторопів Данило. «Не знаю!» – відрубав клоун. «Знаєте, як виробляє холод будь-який холодильник?» – спитав раптом Данило. «Ні, не знаєм», – в один голос відповіли Влада і Лисунчик. «Пояснюю. Завдяки речовині, що змінює свою температуру, коли переходить з газу у рідкий стан, і навпаки, а перекачує ту речовину всередині холодильника насос, який приводиться в дію електричним двигуном. Отже, варто лише вивести з ладу або двигун, або насос, і великий холодильник зупиниться». «Добре, добре міркуєш, Даниле», – оживився Лисунчик. «Та не дуже. Ти ж уявляєш, якої потужності мусить бути двигун такої машинерії, як великий холодильник?» «Ну, не знаю, мабуть, потужний». «Ну, не просто, а надзвичайно, неймовірно, розумієш?» «Ну, розумію, і що?» «А те, що в місті дуже давно не виробляється стільки енергії. Не може великий холодильник стільки холоднечі виробляти таким способом». «Що тоді це значить?» «А це значить, друже, що там повинно бути якесь інше джерело холоду. Кумекаєш? Інше. І його потрібно зруйнувати». «А хто це зробить?» «Ми вдвох», – сказав Лисунчик. «Підемо і спинимо те джерело. Годі ховатись у тому лісі. Ми ж з тобою що, зайці?» «Ну, підемо», – пирхнув Данило. «А ти ж знаєш, які там морозище. Не знаю, як ти, а я не наважусь ступити за ворота великого». «Я наважусь!» Підійшла до нього Влада. «Дядьку Лисунчику, візьміть мене з собою!» Снігобус стрімко ковзав вулицями міста. Проте Владі здавалося, що він їде надто повільно. Дівчинка якраз раз за разом хукала у вікно і в товстому шарі інею нігтем намагалася прошкрябати собі вічко, щоб бачити, чи ще далеко до великого холодильника. І ось снігобус прибув на потрібну зупинку. Влада вискочила з нього навіть швидше за Лисунчика. Ось він, великий холодильник, гордість пана Прища і причина нещастя усіх містян. Височенне одоробло, вкрите товстим шаром криги, нависало над дорогою, наче казковий троль, що закам'янів від першого промінчика сонця. Різниця була в тому, що сонцем у місті навіть не пахло. З іншого боку дороги стояв маєток пана Прища. Тут Влада не раз бувала із мамою. «Ну що, готова?» – спитав клоун. «Готова, тільки мені холодно». «Тут дуже морозно. Не забувай, що тебе гріє твоє серце». «Але ж я зараз не сміюсь», – мовила Влада. «Так». «Найкраще гріє не сміх, дитино». «А що ж?» – здивувалась дівчинка. «Почуття. Немає нічого гарячішого за почуття. Ти ж любиш свою матусю?» «Дуже, дуже люблю. Біжімо швидше її рятувати. Біжімо!» – скрикнула Влада. «Але ж тобі холодно». «Вже ні, вже зовсім не холодно», – випалила Влада. «Мерщій, мерщій!» Вона відчайдушно смикала Лисунчика за рукав. «От бачиш», – сміхнувся, – «головне, ніколи не забувай про свої почуття. Ніколи. А тепер ходім». «Стійте, заждіть!» – від прищевого будинку до них біг дядечко Гнат. «Стійте!» – захеканий помічник кухаря, ледве перевівши дух, вимовив – «Там, там, Владо, там твоїй мамі, вона кличе тебе, мерщій!» «Мамо!» – з дівчачих оченят бризнули сльози. «Де вона? Я миттю!» «Ні!» – Лисунчик раптом охопив дівчинку за плечі. «Не зараз! Хтось мусить іти туди!» Він завзято подивився на великий холодильник. «Не хтось, а ти, Владо, ти підеш!» «Я? Чому я? А мама? Я ж повинна...» «Підеш ти!»
Спокійний лисунчиків голос звучав так переконливо, що Олада одразу зрозуміла, що так тре. «Я нічого не можу там зробити», – вів далі клоун. «Краще піду з Гнатом до твоєї мами і сміхом спробую допомогти їй протриматись, доки ти…» «Ось тобі ніж може згодиться, пам'ятай. Головне – знайти джерело холоду і зупинити його. Але де воно? Де воно і яке?» Знову засумнівалася Влада. «Не знаю, Владо, але ти мусиш це зробити», – відповів лисунчик. Скільки часу Влада перелазила через височенні обмерзлі ковані ворота великого, вона не знає. Просто весь час думала про маму і намагалася не дивитися вниз. І ось дівчинка вже на території морозильної установки. Вона довго бігла вздовж глухої бетонної стіни, доки не наскочила на обледенілі двері. Смикнула за ручку, та двері не піддались. Ще раз, марно, навіть силач не впорався б. Тоді вона згадала, що тримає в руці лисунчиків ніж. Здавалося, що її незвиклі до важкої праці руки відпадуть. Так вони боліли. Але Влада вперто продовжувала довбати кригу, яка намерто скріпила двері з рамою. І ось нарешті двері піддались і з хряскотом відчинились. Влада довго блукала коридорами, заходила в якісь приміщення, але ніде не бачила нічого такого, що могло би бути джерелом холоду. Чула, що Великий живе своїм життям, гуркотить, заповнює неймовірним холодом дрібні, середні, великі труби, що ведуть до гігантських труб, які вихлюпують мороз у повітря міста. Влада знову відчула, що їй страшенно холодно, але ще раз подумала про маму і через силу побігла коридором, бо знала, що часу лишається все менше. Попереду побачила двері, смикнула їх на себе, її обдало пекельним холодом. Дівчинка увійшла до великої зали. Це була якась незвичайна зала. По всіх її стінах, аж по підстелю, висіли крижані дзеркала. Власне, дзеркала і були стінами, а стіни – дзеркалами. Їх було безліч. І одразу ж назустріч владі пішло безліч інших влад. Дівчинка спинилась від несподіванки, обернулась назад до дверей, та дверей не було. Ззаду на неї також дивилась вона сама. Дзеркала були повсюди. На якусь мить Владі стало страшно. «Не бійсь!» Раптом почула вона холодний жіночий голос. З-за колони вийшла жінка. Вона була у довгій, гаптованій і неємнакиці. «Хіба дівчатка бояться дзеркал? Дівчатка навпаки мають любити перед тими дзеркалами крутитись». «Я ніколи не бачила стільки. Дуже добре, що я вас зустріла. Ви, мабуть, знаєте, де тут джерело холоду?» «Ти вгадала!» «Я згадаю. А навіщо воно тобі?» «Моя мама загине. Її позбавили теплюків. А якщо я спиню великий холодильник, то вона не замерзне». «В тебе нічого не вийде!» І голос жінки став крижаним, аж Владині ноги примерзли до підлоги. «Ти не зможеш нічого зробити, навіть якщо я тобі скажу, де джерело холоду!» Промовляла жінка, і з кожним її словом дзеркала, колони підлога вкривалися ще товстішим шаром блакитної паморозі. Стало до болю холодно і страшно. «Вийде, вийде!» – тремтливими губами витиснула Влада. «В мене ось є ніж!» «А ти смілива! Не те, що мій синочок!» – сказала жінка. «Він змалку був тюхтієм! Я його за весь цей час називала дівчиськом!» Він так казивсь, коли я називала його нікчемним дівчиськом або гусінню. Ха-ха. Ба, навіть цю морозилку я побудувала для нього, щоб він мав владу над людьми. Бо сам би ні з чим не впорався через свій дівчачий характер». «То ви мама пана Прища?» «Вгадала. А ще я й є джерело холоду». «То припиніть його, будь ласка, нащо ви морозите мою маму? Спиніться, благаю вас, спиніться!» «Ще чого? Я винищу усіх непокірних у місті, щоб ніхто й не думав про тепло!» «То я сама зупиню вас!» – викрикнула Влада і щосили пожбурила в жінку ножем. Він поцілив їй у груди і чомусь дзенькнув. Наступної миті Влада збагнула, що від матері пана Прища відколовся невеликий шматок льоду і разом з ножем упав додолу. Страшна жінка була крижана. «Досить, балачок!» – зареготала жінка джерело холоду. «Досить! Тепер я заспіваю тобі колискову».
Вона звела пісню і з першою ж нотою Владині повіки поважчали і стулились. Дівчинка не розібрала жодного слова з дивної колискови, та й були у ній слова. Замість них долинало завивання хурделиці, порипування снігу під ногами та потріскування морозу. Пісня заколисувала, Владі стало тепло, приємно спати, спати. «Добраніч, мамо!» – крізь сон подумала Влада. «Я так люблю тебе, мамо, так люблю!» І мама тут таки наснилась. Вона так лагідно всміхалась до доньки, так тепло-тепло, що Владі просто хотілося шепотіти. «Я так люблю тебе, мамо, так люблю!» «Крап! Крап-крап!» «Я так люблю тебе, мамо, так люблю!» Мама нахиляється над Владою. Її усмішка зовсім близько, вона така промениста і ніжна. «Я так люблю тебе, мамо! Крап-крап-крап-крап!» Владі так хотілося спати. Вона бачила такий приємний сон. Але ж оце настирливе крап-крап-крап, воно зовсім не дає спати. Дзвенить у вухах, будить весняним пташиним співом. Виблискує вогниками на сонці маминої усмішки. І все крап-крап-крап. І надокучливе, але непереможне крапання врешті розбудило Владу. Не розплющуючи очей, вона усвідомила, що її губи-губи все ще шепочуть. «Я так люблю тебе, мамо, так люблю тебе!» Крап-крап-крап. Влада нарешті відкрила очі. В безлічі дзеркал вона побачила до смерті перелякану крижану відьму. І в кожному видно, як тане від Владиних слів. «Я так люблю тебе, мамо!» За кілька хвилин джерело холоду, божевільна крижана відьма перетворилась на велику калюжу. Великий холодильник зламався. Влада вийшла на вулицю. Ворота, через які вона так важко перелазила, лежали повалені. Звідусіль бігли люди і чомусь дивились на небо. Дівчинка теж звела туди очі. І, о диво, завжди темні хмари над містом розсіялись. Крізь них почали пробиватись несміливі промінчики сонця. «Гей, Владо!» – раптом почулось віддалік. Дівчинка глянула вбік. Це був дядечко Лисунчик. Він біг назустріч, несучи на руках, ну, геть як справжній герой, Владину маму. І було видно, що на ходу веселун розповідає мамі якісь несенітниці, а вона, Владина ріднесенька матуся, просто заливається теплим та веселим сміхом.